Гостем сьогоднішнього про футболу є колишній футболіст Київського «Динамо» та збірної України Андрій Несмачний. Доброго вечора, Андрію. Я радий вас бачити. Добрий вечір. Андрій, 32 роки – це все-таки не той вік, коли люди завершують кар'єру. Ви прийняли рішення в 32 роки вже закінчити свою професійну кар'єру. З чим це пов'язано? Ну, з тим, що у мене, по-перше, закінчилось соглашення з київським «Динамо». Перед этим мы разговаривали с президентом клуба, с тренером, говорили о том, что если я буду постоянно играть, попадать в обойму Киевского «Динамо», то мы пролонгируем наше соглашение. Так как так получилось, что на протяжении этих полгода я не играл, контракт у меня закончился, и я не нашел у себя мотивации уходить в какой-либо другой клуб. Андрію, наші глядачі дуже цікавляться взагалі вашою грою і запитують, почему закончили именно сейчас, а не раньше? Ведь в прошлом сезоне крепко сидели на лавке, а уходить надо, как известно, на пике карьеры, а не на спаде. Почему ушли именно сейчас? Ну, я не думаю, что я закончил на спаде карьеры. Потому что я в себе еще чувствовал силы, хотел самому себе доказать. Я понимал, что я могу еще завоевать место в основном составе. Так как это не получилось, то я действительно решил закончить, уйти здоровым с профессионального спорта и не дожидаться того момента, пока что-то произойдет, из-за чего я не смогу дальше продолжать футбол. Ну і ще один наш глядач також запитує. Андрій, в одному з інтерв'ю ви сказали, що не маєте мотивації грати в іншому клубі. У вас була розмова з Юрієм Сьоминим. Чи був варіант залишитися в «Динамо» та чи плануєте стати футбольним тренером? Варіанти є. Вони і зараз є у мене. Остатися в структурі клубу, тому що буквально пару днів назад я був на базі київського «Динамо». Я якраз був на тренувальному процесі. Была тренировка, я разговаривал с Семиным Юрием Павловичем. Мы хорошо поговорили, он предложил свою помощь, чтобы в дальнейшем вместе сотрудничать. Я сказал, что я рассмотрю это предложение и в дальнейшем определюсь. Андрій, 32 роки. Все-таки, ну, якби, тим більше, що ми знаємо, журналісти знають, що у вас були запрошення. Зокрема, у вас були Сімферопольська, Таврія і інші команди. Тобто, все-таки, ви не опускали себе на якийсь рівень, ну, звичайно, це був би, можливо, трохи нижчий рівень, ніж київський «Динамо». Але все рівно, це достатньо високий рівень, як для українського чемпіонату. Ви мали можливість грати в Єврокубках. Невже, от, ну, якби, не хочеться на футбольне поле? Ні, ну, я прекрасно розумів, що є команди, які ставлять перед собою реальні цілі. Тобто, це київське «Динамо», воно дійсно може досягти цих цілей. Інші команди, вони хочуть, щоб щось завоювати, к чому-то стремитися, але потрібно реально дивитися на речі. Я не хотів йти в команду, яка просто буде существувати в чемпіонаті України. Я звик, щоб завжди були високі задачі стояли, щоб команда, колектив стремився до того, щоб добиватися цих задач. Ну і також повинні бути єдиномисленники. Тому що всі ми прекрасно знаємо, що іноді відбувається в чемпіонаті України. А за кордону не були запрошені? Були запрошені за кордоном? Есть агенты, которые предлагали попробовать в том или ином клубе, но я прекрасно понимаю, что это новый этап жизни, это со многими трудностями придется столкнуться. Шкодуете, что сейчас не поехали в Блэкберн? Нет. Тогда, когда меня приглашали, когда я не поехал туда по определенным причинам, то тогда я переживал. Но жизнь показала, что... Можно зараз раскрыть уже, вот, ну, какие причины? Ну, я думаю, клубы между собой не договорились о трансферной цене. Потому что все было, я прошел медосмотр, так как говорило руководство Блэкберна о том, что я полностью их устраиваю, и агент перед отъездом в Киев мне сказал, что на 99% ты уже остаешься здесь, осталось только подписать
поставить подпись под контрактом. Когда я приехал, мне сказали, что контракт сорвался и переговоры прекратились. Вы починали грати в Лобановського. Скажіть, от ви ще застали ті часи, коли команда була там півфіналістом Ліги Чемпіонів, коли гриміла на всю Європу. Потім пройшла серйозна кар'єра. От найяскравіший момент. Найяскравіший момент, от коли зараз палахує так в думці. От який в Київському Динамо у вас був? Ну, это... Найяскравіший матч, можливо. Ну, яскравіший матч, це как раз у вас на передачі он був. Це боротьба за чемпіонство, коли ми грали з Дніпром. Нас устраивала только победа, даже ничья не устраивала. Мы знали, как играет Шахтер. Тогда он выигрывал вроде бы 3-0 у Металлурга Донецка. И тут за 10 минут мы проигрываем 1-0. И, конечно, когда за несколько минут мы, можно так сказать, вырвали это чемпионство, это самый запоминающийся такой матч, который действительно он всегда будет в голове. Важко дивитися зараз футбол вже не з лави запасних чи не з футбольного поля, а от по телевізору, з трибуни? Ні, не трудно, тому що я зробив осознаний вибір. Це не якісь емоціональні емоції, какие-то, на яких зробились якісь определенні шаги. Це не емоції, это... к этому я був готов, поэтому я зробив це осознанно і тепер... Понятно, что переживаешь за ребят, но таких, как можно сказать, переживаний, то, что я там не играю, такого нет. Скажи, баска, ну вот зараз Киевский Динамо, вот какие ваши прогнозы на цей вариант Киевского Динамо? Ну вот как раз здесь говорилось о том, что Динамо провело две игры. Вот по первой игре, то действительно очень понравилась игра, как была организованность, как играли между собой все линии и обороны, и полузащиты, и атаки. То есть была компактность между этими линиями, какая была агрессивность. Также нельзя не отметить прессинг, который был со стороны игроков Киевского Динамо. То есть... Тут ваши прогнозы, в принципе, на цей склад Киевского Динамо, на работу Сьомина, достаточно позитивные? Да. Да, действительно, и борьба нас еще ждет впереди. Дуже вам вдячні за те, що ви прийшли і взяли участь у нашій сьогоднішній програмі. Ми бажаємо вам успіху. Безперечно, буде дуже шкода. І все-таки я залишуся при своїй точці зору, що ви, напевне, могли ще пограти рік, два, три, а можливо навіть і більше, і приносити користь українському футболу. Ну, але це ваш крок, тож я вам бажаю успіху, так само бажають наші експерти, так само бажають наші глядачі. Дякую вам, всього-всього вам найкращого.